Хмельничанин Анатолій мешкає на ближній до об'єкту енергетичної інфраструктури вулиці. Після влучання в об'єкт російської ракети, розповідає, в його будинку вибуховою хвилею повибивало скло у вікнах та міжкімнатних дверях, зі стелі попадав гіпсокартон, на стінах дірки від осколків ракети. Було дуже гучно і повибиті всі вікна з тої сторони. Чоловік розповідає, коли оголосили повітряну тривогу, швидко зібралися і поїхали подалі від свого будинку. Коли повернулися, заходилися вкотре прибирати розбите скло всією вулицею. Сусіди збирають теж. За його словами, це вже не вперше на їхній вулиці вибиває шибки. Тож склити, каже, не квапиться. Зараз будемо целофаном, я не знаю чим. Стеклом нема смислу, бо зараз другий буде ще якийсь сьогодні-завтра і смисл зараз вложувати гроші. Шибки повибивало не тільки в приватному секторі, а й в багатоповерхівках та одному освітньому закладі. Загони ДСНС, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Швидко ліквідували пожежу, але через пошкодження енергетичного об'єкту у половини споживачів обленерго не було електрики. В межах там 15-20 хвилин перезаживили наші каналізаційно-насосні станції і каналізаційне господарство у нас працювало і працює. Перезаживили на генератори. В нас понад 90% споживачів з водою. Майже всі споживачі забезпечені теплом. За його словами, енергетики одразу ж після відбою повітряної тривоги взялися ремонтувати пошкодження. Та за кілька годин в громаді знову лунала повітряна тривога. Однозначно будуть застосовуватися графік відключень. Це будуть графіки аварійних відключень, це будуть графіки погодинних відключень. Вони однозначно будуть більшими, ніж то планувалося і анонсувалося. Близько 4-ї ранку відбулося влучання в об'єкт критичної інфраструктури Шепетівського району. Пожежі ліквідовані, постраждалих нема. Матеріальні збитки підраховуються. В Шепетівському районі сьогодні також зафіксували влучання. О 4-й ранку була атака шахідів. Жителька Шепетівського району Юлія мешкає неподалік від місця влучання. Розповідає, вночі чула звук дрона. Дзищання, гудіння, неприємний такий звук, що подумала, що то потяг або щось таке залізничне, тому що неподалік залізнична колія проходить. Потім почувся гуркіт, бабах. Виглянула вікно, побачила відблиски вогню, відблиски пожежі, зрозуміла, що щось десь бабахнуло. Потім уже пізніше, зранку, коли розвиднялося, коли вже там трошки світло пропало, буквально за трохи пропало світло, але десь година-півтори часу і відновили, дякувати Богу, і нашим електрикам. І потім уже зранку, коли їхала на роботу, вже побачила просто машини пожежні, залишки, там стовп диму. Ще одна жителька району Поліна прокинулась о 4-й ранку від вибуху, але сповіщення про тривогу не було. Як такого чутного вибуху не було, почула тільки вибухову хвилю. Вікна цілі і лягла спати, і виключили світло, воду, і з'явилась тільки вранці. За словами начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, шахіди атакували об'єкт критичної інфраструктури, травмованих та загиблих немає. За коментарем стосовно можливих перебоїв з постачанням населенню електрики, води, тепла та газу, ми звернулися до начальника Шепетівської районної військової адміністрації. На роботі його не було, на телефонні дзвінки не відповідає. Внаслідок масованих атак в нашій області одна із найскладніших ситуацій з енергозабезпеченням. Знеструблено більшу частину міста Хмельницького та Хмельницьку, Старокостянтинівську, Красилівську територіальні громади. Але ми все відновимо. Слідчі управління Служби безпеки України у Хмельницькій області розпочали досудове розслідування за фактом обстрілу критичної інфраструктури області, який військові РФ завдали сьогодні, каже прес-секретарка управління СБУ Хмельниччини Людмила Рябчук. Діана Колесник, Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельниччина.